Протистояти пандемії коронавірусу в Україні та зберегти життя людей, аби стримати поширення інфекції, група «Нафтогаз» започаткувала регіональний проєкт «Благодійна допомога громадам». Центральні офіси компанії допомагають київським лікарням, а підприємства групи в регіонах разом з громадами визначають потреби місцевих медзакладів. Забезпечують їх необхідним обладнанням, засобами захисту для лікарів та дезінфекції, а також пальним для перевезення хворих. Громадам треба передавати певні матеріально-технічні, скажімо так, ресурси, які їм необхідні для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність та підтримати медичні заклади, які розташовані на їх території, і безпосередню діяльність ОТГ. «Нафтогаз» розробив таку програму, сформовані такі більш-менш уніфіковані пакети допомоги. Так, потреби громад та медзакладів семи районів Полтавщини газовики надали на понад 2 мільйони гривень. Крім медичних масок, рукавичок та дезінфекторів, для Лохвицької райлікарні «Нафтогаз» профінансував апарат ЧВЛ, а для Гадяцької – монітор пацієнта та капнографічний модуль. Монітор пацієнта із капнографом, ціна його 191 тисяча. Це він поки у нас один, дуже необхідний для хворих, які страдають легеневою патологією. Ми дуже вдячні за благодійну допомогу, яку вони надали в такий важкий час. Ця допомога буде роздана і пенсіонерам, які в нас на території є, і одиноким. Подальше ми теж плануємо надавати допомогу всім громадам, на території яких ми здійснюємо виборючу діяльність. 2 мільйони гривень виділили на потреби медзакладів Харківщини та 10 тонн пального власного виробництва «Шебель» «Нафтогаз» передав для 150 швидких обласного центру екстреної медичної допомоги. Тиждень центр екстреної допомоги Харківщини міг працювати на цьому паливі. Загалом, з початку карантину в Україні «Нафтогаз» прямував 8 мільйонів гривень на допомогу понад 20 медичним закладам, 26 місцевим амбулаторіям та громадам в семи регіонів, на території яких веде видобуток.